Волейбольний клуб «Хімік» напередодні протистояння з переможцем Ліги чемпіонів італійською «Новарою» підписав американську блокуючу. Команду підсилила екс-гравець університету Кентукі та німецького Мюнстера Кес Браун. Зріст 23-річної волейболістки – 193 сантиметри. Минулого року Кес стала найкращою блокуючою німецької Бундесліги. За южненський клуб вона виступатиме під 11-м номером, контракт укладений до кінця сезону. I'm very happy to be a part of this club. I know that this club has a lot of history and they've had a lot of really good season and some championship seasons. So I'm very happy to join the program. Браун стала четвертою волейболісткою з далекого зарубіжжя, яка поповнила ряди «Хіміка». Раніше за южненську команду виступали сербки Міра Джурич та Міна Томич, а також бельгійка Енджі Блант.